До повномасштабного вторгнення Володимир працював слюсарем. Говорить, Велика війна почалась, як для всіх миколаївців, з гучних вибухів. Почав допомагати в обороні Миколаєва. Сказали, що потрібна допомога на Широкобельському мосту, копати окопи, бліндажі, все робити. І я, як ми компанію взяли і поїхали. Так ми копали на протязі 2 днів десь. Потом я познайомився з ребятами, які привозили блоки, все, щоб укріпляти. І почав їздити з ними. Через 2 тижні звернувся до знайомих, аби вступити до територіальної оборони. Там відмовили через відсутність досвіду. У територіальному центрі комплектування двічі сказали, що Володимир не належить до першої черги резервістів. За станом здоров'я чоловік обмежено придатний. Я кажу, хорошо, я подожду, і пішов шукати повістку. Знайшов повістку, ВТБ давали. Подошел, говорю, можете мне дать повестку? Они стоят, смотрят на меня такими глазами. Говорят, в смысле? Я говорю, ну можете мне дать повестку? Они говорят, да ну ладно. Я говорю, да. Виписали мені, дайте мені ще одну. Вони кажуть, зачем ще одну? Говорю, а вдруг мене не приймуть опять? До навчального центру Володимир потрапив після 3-го самостійного звернення до ТЦК. Після цього, за розподілом, 79-та окрема десантно-штурмова бригада. Стрілець, помічник гранатометника. Були бої, були потери. Скажу так, що я мог там зробити, я то зробив, по своєму здоров'ю. Згодом Володимира перевели на посаду механіка-водія бойової машини піхоти. Втім, попрацювати не встиг. 22 вересня 2023 року отримав поранення. І почали нас назад крити. Я так само не зрозумів, як і що, каша така вся произошла. Я потім, все, десь через секунд 5 я в чувство прийшов, хочу вставати. Только встаю, делаю шаг и падаю. У меня перебила полностью кость малоберцовой кости, сам сустав внизу. Меня потом где-то пацаны еще 1,5 кілометра на себе тащили. Далі 8 місяців реабілітації та пластина в нозі. Як обмежено придатний Володимир, за розподілом був направлений для проходження подальшої служби при одному із відділів Миколаївського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Я зараз займаюся в основному медициною. Ми возимо людей на ВЛК, проходимо з ними ВЛК і привозимо назад в ТЦК. У нас повністю вся рота охорони набрата пацанами після передка, після нуля. Абсолютно зараз всі. Хто не був, тих вже перевели в бойові бригади. У травні 22-го року Володимир нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Я би, чесно, ордена в основному більше давав пацанам, яких з нами вже немає. Це ті дійсно люди, які заслужили нам багато більше. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.